Поки що Тернопільську регіональну лабораторію ветеринарної медицини виключено хворобу Ньюкасла. Ми взяли 20 проб крові і, значить, тих титрах антитіл. От що не подобає на польовий, скажімо так, вірус Ньюкасла. Йде продовження дослідження в Львові. На жаль, ми зі Львова ще не маємо ніяких результатів офіційних. Я не можу стверджувати, що наслідок вакцинації, тому що перед тим 5 днів до того, як почалися проблеми, прийшла зміна комбікорму. Значить, чому прийшла зміна? З тої причини, що вже підросли вони, йде зміна комбікорму. Значить, йде для кожної вікової групи. От, можливо, це викликав комбікорм. От, ми не готові сказати в даний час, на жаль.